жорстоке вбивство. Цими вихідними у Дніпрі чоловік викинув свого собаку з вікна. Сусіди викликали правоохоронців. Хазяїна загиблого пса затримали та доставили у відділення поліції. Як з'ясувалось, чоловік вже мав проблеми із законом. На цю новину відреагував заступник міського голови Михайло Лисенко. Чиновник шукає адвокатів, аби покарати шкуродера. Послуги юриста та всі витрати обіцяє взяти на себе, аби тільки вбивцю ув'язнили щонайменше на 2 роки.